Сьогодні у Вінниці розпочалась студентська олімпіада. Півфінал першості світу з програмування. Проходить вона у Вінницькому національному технічному університеті. Серед учасників – студенти з Молдови, Румунії, України, Туреччини, Болгарії. Всього 41 команда. Посилі від університету в Вінниці, щоб участвувати на олімпіаді. Це регіональний турнір по програмуванню на Юго-Восточной Европе. И мы пришли здесь, чтобы показать, что мы можем. Все ребята из моей команды уже четвертый курс студенты. И это слишком мало, потому что они не занимались как ученики. А все ваши команды украинские, ребята, которые были состязателем как ученики. И я думаю, что они представятся хорошо. Мы тоже будем представиться достойно. Сегодня у нас відбувається вдруге в історії півфінал першості світу з програмування ICM-ICPC по Південно-Східній Європі. Це наймасовіша студентська олімпіада в світі. На першому етапі по всьому світі, на всіх континентах, беруть участь більше 200 тисяч команд. Ну, якщо врахувати, що 3 студенти в команді, то це 600 тисяч студентів. В фіналі буває лише 100 команд. Із нашого півфіналу до фіналу можуть вийти 3 команди. Наш півфінал відбувається одночасно на двох сайтах, на двох площадках – в Вінниці і в Бухаресті. Це Південно-Східна Європа, і у нас зібрались студенти України, Турції, Болгарії, Молдови, а в Бухаресті – Румунія, Сербія, Македонія, Чорногорія. Серед них у нас 32 кращі українські команди. Це вже третій етап для української олімпіади, тобто це відкритий фінал української олімпіади водночас, який отримав півфіналу першості світу. Олімпіади, там завдання оптимізаційне, тобто 10 задач, 10-12 задач, де дуже потужна математика потрібна і знання тонкощів програмування. І ось студенти з трьох осіб і один комп'ютер. Дуже важливо працювати в команді для програмістів взагалі, але цьому не навчають в університеті, кожен навчається окремо. А ось тут вони мають співробітництво організовувати в команді, в той же час конкуренцію з іншими командами. Всі фіналісти, вони на розхват їх одразу забирають в Google, Microsoft, Facebook. От сьогодні із моїх випускників, ось моїх дипломників тільки, троє працюють в Google, в Австралії, в Швейцарії і в Сполучених Штатах, ну і два в Microsoft.